Рекрутинг у резерв плюс. Міноборони планує вже восени запустити нову функцію в додатку, за допомогою якої військовозобов'язані зможуть долучитися до війська за власним бажанням. Ну а запит на посади формуватиме Генштаб ЗСУ. Які ще функції додадуть до застосунку та як він працює для військових? Армія Плюс, як працює для військових Армія Плюс? Поговоримо про це з Катериною Чорногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Та трансформації, вибачте. Пані Катерино, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, додаток Армія Плюс запустили минулого тижня. І розкажіть, будь ласка, скільки користувачів уже ним користуються, які відгуки надходять? Ми запустили «Армія Плюс» тільки 5 днів тому. Це революційний інструмент для сил безпеки і оборони і перший крок до цифровізації в цілому нашої армії і трансформації в армії майбутнього. Для нас дуже важливим показником є успішні авторизації. Наша служба підтримки працює кожного дня зі зверненнями наших військових. Ми, нагадаю, що не зберігаємо дані наших військовослужбовців. Ми робимо можливість запиту від застосунку до нашого реєстру. І за перші 4 доби з моменту запуску «Армія Плюс» маємо вже понад 50 тисяч успішних авторизацій. Це неймовірний результат, це дуже швидке впровадження. Інший показник для нас, і він є дуже важливим, це військові частини, які вже запровадили у себе використання «Армії Плюс». Зараз ми наближаємося до 80 військових частин. Тобто вже 80 військових частин почали обслуговування електронних рапортів через встановлення «Армії Плюс» безпосередньо і у військовослужбовців, і у командирів. Я нагадаю, що важливо, щоб наші командири, найкрутіші командири, проявляли лідерство і показували такий приклад, завантажували собі застосунок для того, щоб їхні підлеглі, їхній особовий склад міг швидко сформувати рапорт, направити командиру і отримати дуже позитивний фідбек або інший статус, який є наразі доцільним. Ще раз нагадаю, що 80 військових частин, більше 50 тисяч успішних авторизацій. Все це тільки за декілька днів. Ми очікуємо дуже швидке впровадження, миттєве. Буквально розуміємо, що армія давно чекала такого зручного цифрового інструменту, і це дуже важливо для команди Міністерства оборони. Скажіть, будь ласка, які функції доступні у додатку, і яка от на тепер найбільш затребована? Основна задача застосунку, якраз ми перед тим, як запустити його, робили глибинне дослідження, зверталися до військовослужбовців, провели опитування серед більше 60 тисяч військовослужбовців. Це достатньо репрезентативне опитування. Наша задача, щоб військовослужбовці займалися службою, а не паперами, щоб вони фокусувалися на виконанні військових задач. Ми хочемо полегшити службу нашим захисникам і прагнемо радикально трансформувати взаємовідносини між солдатом, командиром, державою і створити екосистему послуг, в центрі якої українські військові. Як ми це будемо робити? Ми це будемо робити через прозорість зворотнього зв'язку. Наприклад, якщо військовослужбовець направляє рапорт на відпустку, він не загубиться, його не потрібно особисто підписуватись, його можна сформувати в два кліки. Я нагадаю, що на нашій публічній презентації ми робили під таймінг військовослужбовців в прямому ефірі, створювали і підписували рапорт. Це було прямо, можна було побачити в прямому ефірі, як це відбувається, і це зайняло до 2 хвилин. Тобто це достатньо швидкий таймінг, дуже фантастичний таймінг, насправді, з урахуванням того, що раніше потрібно було писати від руки, вести в штаб і так далі, і так далі. Зараз це дуже швидко. Але саме головне, що ви будете бачити статус цього рапорту, ви будете розуміти, який швидкий зворотній зв'язок по ньому. І тому ми вважаємо, що в центрі таких цифрових інструментів є військовослужбовець, і заради якого взагалі команда створює такі круті продукти. В першу чергу це військові Збройних сил України та ДССТ. У майбутньому ми плануємо масштабувати застосунок на всі сили оборони, на всі сили безпеки оборони. Вже маємо з нашими партнерами попередні перемовини про це. Я думаю, що все буде добре, тому що все це на благо наших військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, коротко, які оновлення ще плануються найближчим часом застосунку цьому?
Зараз в армії плюс доступні 11 видів рапортів. Їх можна подати, як я вже сказала, за декілька хвилин до 5 хвилин. Якщо якісь пункти рапорту будуть незрозумілими, то у нас є підказки прямо в застосунку, які допоможуть їх замовити. Рапорти – це найбільш очікувані документи для військових, як я вже сказала, ми провели опитування і побачили, що це закриє близько більше половини запитів наших військових. Фактично, ми вдарили в саме серце паперової армії і зараз дуже швидко будемо робити нашу армію сучасною і цифровою. Що важливо сказати, що рапорти можливо подати тільки через армія ID. Це унікальний ID-номер військового, він формується прямо в застосунку, це так званий цифровий жетон наших військових. І тільки після цього формування, да, формування цього ID, військові можуть обмінюватися рапортами. І що слід сказати, що вже 16 тисяч військових спробували створити свій перший електронний рапорт. Більше, звичайно, пробували в тестовому режимі, перевіряли функції, як це виглядає. Ми дуже насправді раді і ми заохочуємо, коли військові досліджують функціонал і знайомляться з ним, і відчувають різницю між паперовим рапортом і електронним. Але варто сказати, що так як ми прийняли наказ, Міністерство оборони прийняло наказ про прирівняння цифрового рапорту до паперового, вже в системі створені 253 рапорти, які мають абсолютно ідентичну юридичну силу, повністю завершені, підписані і зберігаються в нашому електронному архіві. І це також дуже важлива для нас динаміка. Далі ми запустимо навчання. Ми хочемо, щоб навчання було сучасним, дистанційним, зручним, щоб кожен військовий навіть на лінії бойового зіткнення міг далі навчатися. От і будемо рухатися в сторону військового посвідчення повноцінного з QR-кодом, з фотографією, щоб можна було мати перший електронний документ вже для військовослужбовця. Як колись в дії був електронний паспорт, так і зараз в армії плюс буде військове посвідчення повноцінного військового. І це буде дуже крутий сервіс. Ну і далі будемо розвивати екосистему послуг, будемо працювати з нашими колегами по уряду, будемо працювати з Генеральним штабом і розвивати наш застосунок. Як щодо добровольців, волонтерів? Не волонтерів, а добровольців саме. Чи буде така змога? Тому що от у мене в підводці була інформація про те, що то резерв плюс, так? Давайте поговоримо про нього. Днями ви заявили, що мета його – перетворити на електронний ТЦК. Я правильно розумію, так? А що ви мали на увазі? Які от про цю послугу, про добровольців, і як буде розвиватися? Яка взагалі еволюція? Наша задача, яка стоїть перед цифровою командою Міністерства оборони, ми формулюємо наступним чином, що нам потрібно цифровізувати абсолютно всі сервіси, які зараз надаються в офлайні. Звісно, ми постійно працюємо над тим, щоб робити їх більш оптимальними, скасовувати непотрібні частини цих послуг, оптимізувати, робити їх короткими, доступними і так далі. Перше, що ми хочемо зробити, ми хочемо цифровізувати можливість користувача формувати собі направлення на ВЛК. Ви знаєте, що зараз є необхідність зробити оновлення проходження військово-лікарської комісії для обмежено придатних, і щоб не було такого додаткового навантаження на ТЦК ТСП, на наших лікарів, ми сформуємо це направлення в електронному вигляді. Також в роботі автоматична відстрочка для багатодітних сімей та студентів денного навчання. Ми хочемо дати можливість оновлення даних у разі помилки чи зміни. Ми хочемо в майбутньому, це буде трохи згодом, через декілька місяців, дати можливість людини встати на облік взагалі. І все менше і менше людям прийдеться з папірцями рухатися до ТЦК і стояти в чергах. Взагалі задача стоїть перетворити резерв на електронну альтернативу ТЦК, щоб резерв надавав абсолютно всю необхідну інформацію, щоб були всі інструменти для військовозобов'язаних, в тому числі про те, які ви сказали, добровільно мобілізуватися до армії або укласти контракт. Команда вже підготувала, як буде виглядати цей процес в застосунку. Він дуже
крутий, нам дуже подобається. Ми зараз працюємо з технічною командою розробки, щоб швидко це реалізувати. І дуже скоро можна буде в такому зручному форматі, в декілька кліків або в декілька свайпів продивитися вакансії, які є в найбільшому роботодавці зараз в країні, це в Збройних силах України, і отримати можливість відгукнутися на цю вакансію, мобілізуватися або укласти контракт за бажанням людини. Це буде такий добровільний функціонал, або добровільна опція, вона буде дуже сучасна. Ми дуже пишаємося тим, що вдалося це зробити, і ми реалізуємо це саме в РЗШ Плюс. Ну, на сам кінець дозвольте мені ще одне запитання. Ну, ви знаєте, що погляд на цифровізацію, якби люди діляться в цьому погляді на дві частини. Хтось каже, що це зручно і сучасно, хтось каже, що це значить крок до цифрової диктатури, поневолення і так далі. Можна я поставлю таке запитання? Зрештою, найпопулярніше, напевно, в другій частині. Чи будуть повістки через Резерв Плюс? Зараз немає жодної підстави для того, щоб розпочинати цю роботу, немає законодавчого підґрунтя. Ми не ведемо цю роботу. Міністерство оборони і цифрова команда не ведуть цю роботу. Як тільки буде відповідно прийнято законодавство і будуть відповідні доручення уряду, міністра оборони, ми зможемо взяти це в роботу і прокоментувати. А зараз немає жодних підстав для того, щоб це робити. Пані Катерино, дуже вам дякую за ваш коментар, за ваш час, за ту роботу, яку ви робите зараз. Це дуже важливо. Це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації. Дякую вам. Гарного дня. На все добре.